Повернемося до ще однієї з відомої трійки, Мішина Елерт Тригубенко. Елерт не заявляв, що він разом не з Мішаною на постшоу, але експерти за день до зйомок постшоу зловили його інстаграм повідомлення, що він вільний. І підняли це питання на постшоу, йому вже не було куди віднякуватися, і він так ствердив, що вони таки не разом. А як жив весь цей час Тригубенко? Він розповів, що на ньому ніби лежала соціальна відповідальність, що глядачі хотіли побачити його не одним, хотіли побачити його не одиноким. і він змушений був шукати собі пару і знайшов. Була в нього дівчина, але яка не змогла забути свого колишнього. І Тоді Олексій її відпустив. Дуже правильна позиція, і тепер він усвідомив, що не треба гнятися за тим, щоб не бути одиноким. Треба просто жити, і твоя доля тебе знайде. Я думаю, кожна людина після розставання хоче довести, що вона ще комусь потрібна. Може, тому учасники Холостячки 2 одразу всі так поробили пропозиції після проекту. А Олексій вже до цього відноситься спокійно, дуже поважаю. Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. А любите холостяка і холостячку? Підписуйтесь.